І наостанок поговоримо про те, що нам готує рік чорного водяного кролика і чи стане він кращим від року блакитного тигра. Яких рекомендацій варто дотримуватись, щоб легше пережити війну та що віщує нам гороскоп? За консультацією наші журналісти звернулись до езотерика та нумеролога, що говорять вони і чи є прогноз щодо того, коли ж нарешті скінчиться війна. Перед війною дуже було дивно відчувати настрої в людей, вони були дуже-дуже ворожі чомусь. Тобто помінялося в течені, за півгоду. Во-первых, во-вторых, я відчувала, що відбувається якісь, як в психології говорять, розстановки. Езотерик Олена Соул радить у новому році цінувати себе, своє життя та життя інших людей. Щоб побороти усі негаразди, необхідно навчитися зосереджуватись на допомозі один одному та молитві, менше поширювати негатив навіть на рашистів. Повинна бути одна єдина концентрація, не розпилятися на те, що ми не повинні проклинати орків. Цього не треба. Вони вже і так уже свою карму заробили. Тому що прокляття, ми проклинаємо не тільки їх, а проклинаємо і себе, і свій рід, своїх потомків. Це не повинно бути. За її словами, необхідно дякувати за кожен новий день та поселяти у серце любов, фільтрувати інформаційне сміття. Варто слідкувати за психічним здоров'ям та візуалізувати закінчення війни і мирне життя. Але там в коментарях були такі люди, вам що, війна не скінчилась, вам треба, щоб прилетіло. Тобто люди вже психічно нерівноважені. І вони вже кожного дня ждуть прильота. І ждуть вони прильота з утра до вечора. А якщо людина чекає цього, вона дає запрос в пространство, і це дійсно може статись. Олена Соул передбачила період закінчення бомбардувань її рідного міста Охтирки, що на Сумщині, коли цвістимуть абрикоси. І дійсно, останні авіабомби впали тут 17 травня. Цікаво, чи справдяться її передбачення стосовно закінчення війни. Тут зараз я розумію, що війна закінчиться, і вона закінчиться, коли ми думатимемо, що все. Повний капець. Мабуть, війна не закінчиться ніколи в житті і все. І вона просто, як по щелчку пальця, раз і закінчиться. Коли я продивлялася простір 2 місяці назад, мені назвали, коли я спросила, коли це буде, мені назвали святки. Знову, чи це святки, чи це свято, чи це, це точно буде якесь свято. Один із духів, дуже-дуже відомих людей, сказав, що і буде красний день. Коли закінчиться війна, він сказав, і буде красний день. Тобто раніше на Русі, бо ми Русь, не Росія, але ми Русь, і раніше на Русі красний день вважався дуже великим святом. Олена вважає, що закінчення війни вже близько. З великою вірогідністю це може відбутися вже цієї зими. За її словами, доля також покарає усіх зрадників та колаборантів. Має і свої прогнози щодо Російської Федерації. Мені показали, що я як над Росією, я бачу цю всю її землю, і по неї йдуть тріщини. Тобто її чекає розкол. І знову я запитувала вищих, я запитувала в духів, то сказали, і утоне Росія в грязі і холоді. Тобто це почнеться з холодів, тобто це почнеться з 23-го року, і це почнеться вже ось-ось, прямо от січень, лютий, березень. Езотерика – це особливий тип світосприйняття, дотичний до науки, переконують самі представники цієї професії. А от вірити чи ні – особиста справа кожного. Поширеними нині стали і звернення до нумерологів. Одна з таких, Ірина Думенко, каже, що 2022 був об'єктивно складним і в той же час трансформаційним. З точки зору нумерології, це був рік шістірки. Шестірка, вона про сім'ю, про партнерство, про зв'язки із різними поколіннями, з батьками, із відносини батьки-діти.
Це був рік про можливість поєднувати і професійну діяльність, і сім'ю. У 2022 році більшість українців переглянули свої цінності. Чимало людей зрозуміли своє призначення в житті. 2023, за словами нумерологині, буде роком сімки, а отже роком мудрості, пізнання себе та світу. Люди будуть закриватися в собі. Вони шукатимуть спокій і мир отам всередині себе, бо довкола буде хаос. І там всередині їм буде добре. Дуже багато хто почне шукати відповіді на питання в езотериці. Будуть займатися там астрологією, вивчати нумерологію, хіромантію, різні суміжні науки, і це їм допоможе. Фахівці радять не закриватися в собі, при потребі звертатися до психолога і намагатися шукати гармонію. Для цього існує чимало практик. Завдання людей на 23-й рік – розвивати свою інтуїцію. Робити різні практики, розвивати інтуїцію, тому що із зовнішнього хаосу, який буде, головні відповіді у нас будуть всередині. І те, що нам підказує наше вище я, це буде правильний шлях. Щоб легше долати труднощі у період війни, Ірина радить у 2023 році дивитися вперед і планувати своє майбутнє, як би дивно це не звучало для багатьох українців. Якщо ви зможете виконувати всі пункти в плані там дня, тижня, ви будете відчувати, що є ваша зона контролю. Ви будете відчувати, що все-таки ви в житті чогось досягаєте. Ви будете себе робити більш щасливими. Подорожуйте, якщо є така можливість, навіть не на великі дистанції. Це допоможе вам переключитися. Знайдіть ваше місце сили. Куточок в лісі, біля озера чи, можливо, на окраїні міста. Не дотягуйте до останнього, коли вже немає сили, хочеться закритися від цього світу і просто кричати. А тримайте оцей баланс. Відчувайте, що треба наповнитись. Ідіть туди, де вам добре. Не тримайте в собі негативну інформацію, намагайтеся її пропускати повз себе. Треба тримати картинку всередині і постійно її уявляти, візуалізувати. Картинку того життя, в якому ми хочемо жити. Картинку того світу, в якому ми жили, в якому ми хочемо жити, в якому ми хочемо бачити наших дітей. Не думати про погане, як би це важко не було. Що ж кажуть зірки 12 знакам зодіаку? Кого чекає наступного року – успіх, кохання та кар'єрне піднесення, а кому доведеться боротися з проблемами? Далі у нашому гороскопі на 2023 рік. Овен. Представники цього знаку прагнутимуть до розширення горизонтів у всіх сферах життя. 2023 рік стане вдалим періодом для здобуття освіти, підвищення кваліфікації та підйому кар'єрними сходами. У сім'ях деяких представників знака може з'явитися малюк. Овни зможуть покращити свої житлові умови. Тельці. Людям, що народилися під цим знаком, доведеться затягнути паски, адже є ймовірність зіштовхнутися з фінансовими проблемами та робочою кризою. 2023 року в життя тельців повернуться друзі з минулого, які допоможуть вибратися із неприємностей. Близнюки. Незаплановані зустрічі, випробування, професійне зростання та розвиток. З усіма труднощами знак впорається легко і лише загартується. Однак не обійдеться без заздрісників, які можуть підставити будь-якої миті. На любовному фронті без амурів, оскільки близнюки будуть сфокусовані на інших завданнях. Раки. Рік великих змін. Представники цього знаку знайдуть впевненість у собі та вийдуть із зони комфорту, що допоможе досягти їм успіхів. У фінансовому плані раки зможуть покращити своє становище. В особистому житті може відбутися роман, який сильно відрізнятиметься від попередніх стосунків. Леви. Безліч можливостей, зростання доходів та кар'єрний зліт. Проте левам не варто фокусуватися на однотипній роботі. Ставте перед собою різноманітні цілі. В особистому житті особливо успішним буде друга половина 2023 року. Можлива зустріч із долею, весілля або ж придбання нерухомості або переїзд.
Діви, не бажано брати гроші у борг чи кредит. Краще переглянути свої витрати. Кар'єра піде вгору, якщо представники знаку уважно обиратимуть союзників і розвиватимуть практичні навички. Щоб усе вийшло, дівам доведеться проявити свою працьовитість, завзятість і навіть певну педантичність. Терези, у рік чорного кролика не варто мріяти про великі цілі, оскільки удача буде не на боці терезів. Тому представникам цього знака краще зайнятися власним емоційним станом та стосунками із близькими. Наприкінці року терези зможуть реалізувати амбіції, а друзі допоможуть підтримати та допомогти. Скорпіони. Безліч нових можливостей. Однак тільки завзятість та наполегливість допоможуть досягти цим знакам цілей. Іноді здаватиметься, що мрія недосяжна, але не варто сумніватися у собі. В особистому житті буде складний період. Слідкуйте також за своїм емоційним станом, аби не було вигорання. Стрільці. Рік водяного кролика принесе знаку безліч знайомств. Однак через довірливість стрільців деякі люди можуть їх втягнути у темні справи, тож варто ретельніше перевіряти інформацію від незнайомців. На особистому фронті можна буде зустріти другу половинку, одружитися або знайти нове житло. Але щоб з партнером не було проблем, варто стримати своє бажання постійно контролювати всіх. Козероги. Ці знаки можуть зіткнутися з проблемами зі здоров'ям, які змотивують їх переглянути свій шалений ритм життя. Представники усвідомлять, як це – жити без додаткових зобов'язань. Навесні може з'явитися додаткове джерело доходів. Фінансове становище покращиться, якщо відмовитися від роботи із ненадійними людьми і не вступати у суперечки. Водолії. Водоліїв чекає інноваційний рік. Вони зможуть розпочати новий проєкт чи влаштуватися на більш прибуткову роботу. У плані фінансів рік має пройти без особливих турбот. В особистому житті можлива захоплююча історія, а бажання пригод дозволить знайти однодумця. Риби. У 2023 році здійснять велику покупку та зможуть організувати своє особисте життя. У рік кролика знак може знайти свою другу половинку і почати серйозні стосунки. Друге півріччя для представників знака виявиться визначальним. Робота стане прибутковою. Риби також зможуть покращити свої навички. Усі цілі будуть досягатися важким, але цікавим шляхом. Та сказати достеменно, яке майбутнє точно нас чекає, досить складно. Однак, якщо ми захочемо, то зуміємо змінити цей світ у кращий бік. Шлях до п'єдесталу буде важким. Але життя – це боротьба, і без неї жити було б нецікаво. Тому вперед і тільки вперед. До перемоги! Валентина Нечитайло, Андрій Молот. Новини «Правда тут».